Краєзнавець та дослідник місцевої історії Степан Іванович Чопик вже багато років займається популяризацією історії Тереблі. В його творчому доробку немало видань, присвячених минулому рідного села. За фахом Степан Чопик – столяр, і як багато краян, куштував нелегкого заробітчанського хліба. Та любов до свого рідного ніколи не залишала тереблянця. Чоловік вирішив створити музей історії села. Для цього він придбав старовинну дерев'яну хату, побудовану 100 років тому, і склав її з власними силами. Коли вже її хотіли розбирати, та купились ми, ну, руки в кульку, я 25 людей якісь ми купили. Купили і так, і ми зберегли, а далі ми з допомогою сину і самі помались ми, зібрали, зчинили. Ну, 3 роки ми над ним робили, доки все помастило, склало і так далі. Наразі всередині зберігає власну колекцію раритетів, зібрану за багато років. Пріалки, глечики, старовинні меблі та прилади, піч з лежанкою, традиційний одяг мешканців Тереблянської долини, рідкісний посуд та ікони. Все це знайшло своє місце в садибі. Степан Іванович мріє відкрити тут етнічний музей села Тереблі і сподівається вже восени реалізувати свій задум. Ентузіаста в його захопленні підтримує дружина Любов Іванівна, яка й сама цінує спадщину регіону, займається вишивкою. А ще майстер золоті руки Степан Чопик виготовляє традиційні музичні інструменти – трембіти. Лічно моя робоча трембіта, на яку можеш понести сир, на яку можеш припертися, на якому можеш заганяти овець. А є парадні, майдовгі є трембіти. Біля хати майстер побудував водяний млин. Каже, виріс біля такого, тож захотілося відтворити цю споруду, яка з давніх давен слугувала селянам. Колись навіть писав книгу про тереблянські млини. Получилася така нагода, що купити єврейський старий не будинок, прибудову коло будинка, десь 180 років буде. Самої будівлі, самим плахом. Ну, а млин я вже як любитель та... Як би казати, я майстер, я столяр, і сам побудував, сам їм і зробив. Степан Іванович додає, придбати частини механізму до млина нелегко, а з пенсії не розженешся. Та все сподівається, попри все, з часом роботу таки завершить. Але я заінтересований, щоб показати, що я отого не зробити.